Пане, сталося так, як наказав ти, і ще є місце. Дорогі брати і сестри, так відповідає слуга того пана, який запрошував на бенкет. Запрошував на бенкет багатьох. І спочатку він послав свого слугу, щоб сказати запрошеним, які вже були раніше запрошені, щоб приходьте вже, але... Багато, як каже нам Ісус, почали виправдовуватися. Знаходили якісь причини, щоб не відповісти на це запрошення Пана. І перший каже йому, що я купив поле, потрібно мені піти, побачити це поле, благаю тебе, вважай мене за виправданого. Другий теж каже, що я купив волів і теж хочу їх випробувати, і теж вважаю мене за виправданого. Третій ще. Також мав іншу причину, каже, я одружився через те не можу прийти. І тоді, коли слуга прийшов до свого пана, щоб сказати йому, що, що ті, котрі були запрошені, відмовились, знайшли виправдання, то тоді, якби господар знову посилає свого слугу і каже: Запрошуй в калік, сліпих, кривих на площі. Запрошую усіх на, на цей бенкет. І слуга приходить і каже, що, пане, так сталося, як ти казав, і ще є місце. Брати і сестри, в серці нашого Бога завжди є місце для кожного з нас. Завжди. Без винятку, немає такої людини, немає когось в Хто би не мав місця, хто би не був важливим для нашого Бога. Воно є настільки велике, це серце, що завжди в ньому є місце місце для кожного і кожної з нас. Завжди є місце в Божому царстві для кожного і кожної з нас. І завжди Господь хоче, щоб було місце також. Для кожного з нас і в його церкві. Тут, тут, на землі, де Він хоче нас спасати, де Він хоче нас вести за собою. І саме тому Господь приходить своїм запрошенням, без винятку, так, без винятку виходить, щоб запрошувати, запрошувати до свого царства, запрошувати до вічного життя. І, звичайно, що ця притча. Вона стосувалася в той час, коли Ісус розповідав, стосувалася багатьох його земляків, тих, до яких Він прийшов. Це Він був той з тим слугою, який прийшов, щоб запрошувати. І багато знаходило виправдання, багато знаходило різних причин для того, щоб на це запрошення не відповісти. А Бог прийшов, щоб запрошувати кожного, кожного до. До свого царства, до, до цієї спільноти з собою. І робиться постійно, робиться постійно, ніколи не змушує. І в цьому є така велика теж делікатність нашого Бога, який приходить до людини, щоб запрошувати. І, і приходить безустанно. Це запрошення Бога, який запрошує нас. Поки ми живемо, напевно, кожного дня Бог приходить до людини, до кожного з нас, до кожної з нас, щоб нас запрошувати до того ще глибшого життя з собою, до того переживання нашого життя з Ним, до свого серця, щоб ми були, перебували в його серці, в Його царстві. Так вже тут на землі. Царство Боже це, це не лише є якесь місце. Це не лише теж є щось, що буде нас чекати після нашої смерті. Царство Боже є там, де царює Бог. Там, де царює Бог, там є Боже царство. І там Бог також прагне нас запрошувати, тобто, щоб і в нашому житті було це Боже царство. Воно є тоді, коли в нас царює Бог. Завжди є місце в серці Бога. Для кожного кожного із нас ще є місце, каже цей слуга. Може бути, лише навпаки, що в, міс... що в нашому житті може бракувати цього місця, так як зараз не є ані час різдвяний, але знаємо цю одну із таких колядок, які співаються: не було місця для нього. Не було місця для нього. В Бога є інакше, в Бога. Завжди для нас є місце, завжди. І ми можемо завжди до нього прийти з усім тим, що нас турбує в нашому житті. З кожним навіть, може, здавалося би, найбільшим гріхом немає Бога неможливого, щоб нам пробачити, якщо ми приходимо до Нього, якщо ми стаємо в смиренні перед Ним, можемо прийти до нього. Завжди, він є, є тим в житті якого, в серці якого, в царстві якого є для нас місце. Єдина перешкода, яка може бути, це ця перешкода, яку ми сьогодні теж зустрічаємо в притчі. Це перешкода, якою, яку ми можемо назвати виправдання. Ми завжди можемо знайти якусь причину, щоб не відповісти на це запрошення. Ми завжди можемо знайти якесь виправдання. Для себе, чому ми живемо так, чому ми робимо так, чому ми думаємо так, чому ми так говоримо, чому ми так вибираємо, ми можемо завжди знайти виправдання, але тоді ми щось втрачаємо втрачаємо цю можливість бути на, на бенкеті, втрачаємо цю можливість жити з Господом. Ми втрачаємо цю можливість, щоб царство Боже було теж присутнє в нашому серці. Брати і сестри, ти і я є, власне, запрошені до цієї спільноти, до цієї єдності з Богом, до життя з Ним. І теж від нас залежить, наскільки ми теж готові це запрошення кожного дня нашого життя в тих чи інших ситуаціях приймати, відповідати на нього. Amém.